I support the Ukrainians and what's against what's going on in Ukraine from Russia because я підтримую українців і проти того, що робить Росія. Сім'я мого хлопця з Латвії, і вони пережили подібне у 90-х. Вони покинули все і мігрували до США через російське вторгнення. Мешканка Колорадо Саманта Різо разом з іншими 375 жінками взяла участь у благодійному велопробігу вулицями Денвера. Учасниці велозабігу зібрали сьогодні для підтримки України. Місцевий жіночий велосипедний клуб організовує такі благодійні велопробіги вже 10 років. За цей час зібрали понад 3 мільйони доларів. Коли ми на початку року починали організовувати ці перегони, в Україні якраз усе починалося. Тому для нас природньо було простягнути руку і стати партнерами з українцями. Я відчуваю, що більшість людей тут прагнуть допомогти. Тож це було легке рішення. До проведення перегонів приєдналася ще одна українська організація Colorado Sunflower Seeds – насіння соняху. Волонтери організували збір коштів та наглядну виставку речей, які регулярно відсилають в Україну, аби американці краще усвідомлювали потреби. Ми на цьому заході, також попередніх заходах, маємо з собою зразки того обладнання, що ми посилаємо в Україну. І це дійсно допомагає американцям чи іммігрантам, які тут є зараз в Сполучених Штатах Америки, зрозуміти, що ця війна ще триває. Всі мілітарні речі – це виставочна продукція, тому що тут, в Америці, потреби в них немає. Тут є їх надлишок, і ми їх насилаємо в Україну. Продаємо футболки, сувеніри, карточки. Підходила сім'я, хлопчик, дівчинка, їхній тато. Вони просто були вражені тим, що вони побачили. Вони не могли навіть усвідомити, що, наприклад, ці тяжкі сталевими плитами бронежилети все ще використовуються в Україні. Ми представляємо, перш за все, захисне обладнання для наших захисників. Також можливість зібрати кошти на медичне обладнання для захисників та також для цивільних. Єлизавета Стіфтер має особливу мотивацію активно допомагати. Її батько приєднався до Збройних сил України із самого початку повномасштабного вторгнення. Мій тато, він по професії ветеринар, але з 24 лютого, перший день війни, він приєднався до ЗСУ. Ми придбали все за власні кошти, від черевиків до кевларового шолому. Абсолютно все старалися з друзів, знайомих. З моєю роботою я варила два відра борщу, зробила значки з українським прапором, продавала їх. Учасниця перегонів Ема Банч вражена, наскільки українці за кордоном підтримують свою історичну батьківщину. Чудово, що ви всі тут підтримуєте Україну. В американських новинах ця тема трохи стихла, тому дуже важливо продовжувати говорити про це і допомагати людям в Україні. Я думаю, ми як нація непереможні і в нас немає іншого виходу, ніж перемогти. Я вірю, що це станеться дуже-дуже скоро. Зібрані під час акції гроші за допомогою місцевої організації «Українці Колорадо» спрямують на потреби внутрішніх переселенців та дітей-сиріт в Україні. Світлана Пристинська, Олена Андрющенко для «Голосу Америки», Денвер, Колорадо.